Одна ракета впала біля місцевого фермерського господарства. Там вибуховою хвилею та уламками пошкодило дах та стіну складу. Під час цього на території знаходився охоронець. Його не поранило, зазначив голова Степненської територіальної громади В'ячеслав Любименко. Внаслідок обстрілу була пошкоджена лінія електропередач. Над її відновленням зранку працювали співробітники Запоріжжя обленерго. Інша ракета поцілила на проїзну частину дороги. У навколишніх будинках повилітали шибки та пошкодило дахи. Місце удару вже засипали. У 4:30 ранку прокинулася від обстрілів місцева жителька пані Валентина. Це у нас ми забиваємо пленкою. Пленкою забиваємо. От, все, все. А хто вам плівку дав? Купляю. Будинок. Одно окно, второе окно, на кухні окно, взагалі три окна. Вот. Я вот позаметал, он повыдрано собирал. И земля, вон осколки на валяю, вон они. Це мого друга, да, будинок. Це самий лучший друг, він мій кум. Ну, от зараз лагаємо, делаємо шифер, дырки большие. Попадали на пол после взрыва. Потом поднялись, вышли на улицу, увидели дым немножко был. Ну, все. Ми надаємо своєму населенню допомогу як матеріальну, вони пишуть, звертаються до нас заявами, і також будівельними матеріалами через обласну адміністрацію, районну адміністрацію, благодійні фонди. Дар'я Пасічник, Суспільне новини, Запоріжжя.